чоловіка, який обстріляв поліцейських та їхній автомобіль на Одещині, вже затримали. Я нагадаю, 5 травня Павла Чумаченка оголосили в розшук після того, як він відкрив вогонь по співробітниках Великомихайлівського відділення поліції. Ці приїхали за викликом місцевої жительки, яка скаржилася, що чоловік у стані алкогольного сп'яніння гуляє по селу з сокирою. За фактом події розпочато кримінальне провадження, зловмиснику загрожує 15 років за ґратами або довічне ув'язнення.